Комунальний заклад освіти «Жовтоводська середня загальноосвітня з профільними класами школа номер 8» заснований 25 серпня 1986 року. Засновником є виконком Жовтоводської міської ради. Школа є єдиним культурно-освітнім та оздоровчим центром мікрорайону. Саме тому педагогічний колектив обрав шлях розвитку та діяльності закладу як громадсько-активна школа, який очолює Катіна Ірина Володимирівна, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, старший вчитель. Громадсько-активна школа – це навчальний заклад, в якому велика увага приділяється налагодженню партнерських стосунків між школою та всіма ресурсами, що існують в громаді. В основі діяльності такої школи є визнання пріоритетів демократичного управління, учнівського самоврядування, партнерства, волонтерства, співпраці з батьківською громадою, з громадськими організаціями та бізнес-структурами. Протягом навчального року та в літній період велика увага приділяється формуванню фізичного, духовного та соціального здоров'я школярів, розвитку фізичних якостей та духовних здібностей, підвищення рівня фізичної підготовки учнів. Здійснюють цю роботу вчителі фізичної культури. Коваленко Наталія Михайлівна, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії. Масляний Анатолій Миколайович, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, вчитель-методист. Девізом у роботі цих педагогів стали слова давньогрецького лікаря та філософа Гіппократа. Гімнастика, фізичні вправи, ходьба повинні міцно увійти в повсякденний побут кожного, хто хоче зберегти працездатність, здоров'я, повноцінне і радісне життя. Для занять фізичною культурою та спортом у школі створені всі необхідні умови. На пришкільному спортивному майданчику є відповідний комплекс необхідного обладнання. Є футбольне поле, зона бігу, стрибків та метання, смуга перешкод, турніки, волейбольне, баскетбольне поле, хокейний майданчик. Спортивна зала забезпечена необхідним гімнастичним обладнанням, баскетбольними щитами, волейбольними стояками, дрібним спортивним інвентарем, баскетбольні м'ячі, скакалки, тенісні ракетки, м'ячі для метання. Функціонує тренажерний зал. Для фізичного, духовного та естетичного розвитку школярів, розвитку творчих здібностей і талантів учнівської молоді у школі обладнано танцювальний зал, в якому проводять заняття не тільки юні танцюристи, а й мешканці мікрорайону. У вечірній час танцювальна зала стає місцем занять клубу йогів «Лотос». Необхідно відзначити, що в школі проводиться різноманітна позакласна спортивно-оздоровча робота з учнями. Для забезпечення потреб учнів у фізичній активності та фізичному розвитку в школі працюють спортивні секції та гуртки – волейбол, легка атлетика. Ведеться активна пропагандистська та агітаційна робота з питань здорового способу життя. Оформлено стенди «Наша гордість», «Рекорди школи», «Олімпійці серед нас», «Ігри, що підкорили світ». В рамках програм «Молодь за здоровий спосіб життя» до Дня фізичної культури і спорту, Дня здоров'я серед учнів школи проводяться конкурси-виставки малюнків, плакатів, колажів «Я за здоровий спосіб життя», «Юні олімпійці класу О спорт, ти мир». Щорічно у вересні під час декади фізкультури та з нагоди Дня фізичної культури і спорту проводиться шкільна спартакіада, на яку запрошуються тренери дитячої юнацької спортивної школи. Проводяться показові виступи провідних спортсменів. Завдяки наполегливій роботі вчителів фізкультури спортивна команда школи є активним учасником усіх міських спортивних змагань спартакіади школярів та має високі результати з різних видів. Уже в 2013-2014 навчальному році юні спортсмени стали переможцями у стартах «Надій» легкоатлетичному кросі Всеукраїнському фізкультурно-патріотичному фестивалі школярів України «Козацький гард» міський тур посіли перше місце. Змагання з техніки пішохідного туризму – друге місце. Настільний теніс – перше місце. Конкурс знавців олімпійського руху – друге місце. Олімпіада з фізичної культури – друге місце. Учні школи захищають честь міста на обласних олімпіадах та змаганнях. Лауреатом обласного туру Олімпіади з фізичної культури стала учениця 11 класу Тулувар Юлія. Другий рік поспіль шкільна команда посідала перше місце на обласному етапі Всеукраїнського фізкультурно-патріотичного фестивалю школярів України «Козацький гард» та була учасником Всеукраїнського туру «Козацький гард-2012» «Козацький гард-2013».
Враховуючи те, що заклад має хорошу спортивну базу, ми маємо можливість проводити на спортивних майданчиках школи міські змагання з різних видів спорту, триденні польові збори, змагання з настільного тенісу серед учнів та вчителів, веселі старти серед початкових класів міста, старти надій, міський тур Всеукраїнського фізкультурно-патріотичного фестивалю школярів України «Козацький гард», обласний турнір по стріт-воркаут. Декілька років поспіль заклад співпрацює з Жовтоводською організацією «Афган». Наші учні є активними учасниками цієї організації. На шкільному стадіоні проходять військово-спортивні змагання, учасниками яких стають школярі від 7 до 16 років. Такі змагання викликають захоплення у мешканців мікрорайону. А діти отримують незабутні враження. Вони бігають, стрибають, перетягують канат, грають у футбол, віджимаються та підтягуються, долають смугу перешкод. На межі тисячоліть у зв'язку з технічним та інформаційним прогресом змінилася роль та місце фізичного виховання у суспільстві. Якщо раніше метою фізичного виховання було формування фізично досконалої людини, готової до праці та оборони, то на сьогодні пріоритетною є його оздоровча спрямованість, оскільки здорова людина – основа здорової нації. Саме тому однією з найважливіших передумов гармонійності, повноцінного життя, самореалізації особистості є її здоров'я. Недаремно досі не втратило своєї значущості давнє латинське прислів'я «здоровий дух у здоровому тілі». На формування здорової, фізично повноцінної особистості спрямована навчальна та виховна діяльність усього педагогічного колективу. Навчальні заняття з фізичної культури в теплий період проводяться на шкільному стадіоні, в холодний – у спортивній залі. Для більш ефективного розвитку фізичних якостей та рухових здібностей учнів перших 9 класів займаються фізкультурою 3 навчальні години на тиждень. На уроках Коваленко Наталія Михайлівна та Масляний Анатолій Миколайович використовують фізкультурно-оздоровчі технології, спрямовані на фізичний розвиток учнів, загартування, тренування сили, витривалості, швидкості, гнучкості, які вирізняють фізично здорову особистість. Це заняття у спортивних секціях, на уроках фізичної культури, проведення фізкульт-хвилинок, динамічних пауз. Здоров'я-збережувальні технології, спрямовані на створення сприятливого психологічного клімату та емоційної розрядки на уроці. Технології навчання здорового способу життя, заняття батьківською лекторією, декади, спортивні масові заходи, години спілкування. Однією з улюблених тем на уроках фізичної культури для учнів середніх та старших класів є тема волейбол. Адже заняття волейболом сприяють формуванню рухової функції, всебічному гармонійному розвитку рухового апарату і всіх систем організму, формуванню здорової особистості. Юнакам до вподоби уроки з елементами футболу. У закладі здійснюється навчання учнів плаванню на базі спортивного комплексу «Ювілейний». Діти 3-4 класів, які не мають медичних протипоказань, залучені до навчання плаванню. Заняття, проведені в басейні, забезпечать підвищення рухової активності учнів, стануть ефективним лікувально-профілактичним засобом, щоб визначити рівень фізичного розвитку учнів, які займаються фізичною культурою, а також щоб з'ясувати відповідність навантаження на уроці стану здоров'я та функціональним можливостям учнів, у навчальному закладі запроваджено медико-педагогічний контроль. Медико-педагогічний контроль дає змогу не лише своєчасно визначати рівень фізичного розвитку школярів, а й виявляти ознаки хвороб і ушкоджень на ранніх стадіях. Медико-педагогічний контроль містить також заходи, спрямовані на оптимізацію, безпечність та ефективність фізичної культури. Організацію медико-педагогічного контролю на уроках фізичної культури забезпечує керівник, а здійснюють медичні та педагогічні працівники навчального закладу. В режим шкільного дня входить ранкова зарядка до уроків. Щоденне проведення зарядки, правильно підібрані комплекси фізичних вправ активізують діяльність всіх внутрішніх органів і систем, підвищують фізіологічні процеси обміну, збільшують збудливість кори головного мозку, попереджують викривлення постави, загартовують організм. Крім оздоровчого значення, ранкова гімнастика має і велике виховне значення. Систематичне її проведення виховує у дітей звичку щодня робити фізичні вправи, привчає організовано починати свій трудовий день, узгоджено діяти в колективі, бути уважним, витриманим, а також викликає позитивні емоції і радісне відчуття. Мудрі древні китайці стверджували, що навіть 10-хвилинна ранкова зарядка приносить таку ж користь, що і півгодинне денне тренування. Для проведення зарядки на поверхах визначені місця кожному класу, підготовлені інструктори-старшокласники. Під музичний супровід виконуються танцювальні рухи. Таким чином, ранкова зарядка є багатостороннім фізкультурно-оздоровчим процесом, систематично оздоровлюючим дитячий організм. Встановіть по порядку.
на веселую зарядку. Приготовились, начнем.